Івано-Франківськ вчора сотнями голосів співав знамениту пісню «Моє серце сталь, моя кров Азов». Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Моє серце сталь, моя кров Азов, не плач, моя люба, воскреснемо знов. Адже в обласній філармонії з благодійним концертом на підтримку Збройних сил виступив знаменитий гурт «Козак Систем». Я впевнений, що тут в залі люди, які, ну, по-перше, дотичні до війни, кожен із вас не стоїть осторонь, я впевнений в цьому. В кожного із вас є в родині хтось, хто воює, є хтось, хто волонтерить, хтось, хто працює на перемогу. От. І от долі у людей жахливі, просто жахливі. Ми цим москалям не те, що не пробачимо, ми будемо їх ловити як зайців по всіх лісах, які тільки є. І ми знищимо кожного москаля, кожного, хто прийшов на нашу землю. І хоча напередодні концерту деякі івано-франківці писали, що такі гучні рок-концерти зараз не на часі, лідер козаків Іван Леньо впевнений, саме зараз, на четвертому місяці війни, вони додають людям впевненості в майбутній перемозі. Бо не секрет, що допомоги на ЗСУ стало менше. Люди емоційно і фінансово виснажилися від війни. Тому всі, хто приходить на їхні концерти, віддають свої гроші для наших захисників і отримують натомість рок і шаленство. Для того, щоб об'єднатися, набратися сил. Да, я розумію, четвертий місяць війни, в когось опускаються руки, але я завжди кажу, друзі, коли прийде окупант, то він ці руки вам відірве разом з головою. Тому наші руки не мають опускатися, ми маємо працювати 24 години на добу. Для того, щоб перемогти нарешті, один раз в історії, так поставити крапку в перемозі нашого народу над одвічним ворогом Російської імперії. Такі концерти вже відбулися у Вінниці, Луцьку, Тернополі, Львові та Чернівцях. Але, як розповів лідер гурту, саме Прикарпаття перевершило збір коштів на ЗСУ під час виступу. Тому, як дяка за щедрість, вже сьогодні о 19-й годині в самісінькому центрі міста відбудеться безкоштовний вуличний концерт «Козак Систем». Але трохи грошей з собою візьміть. Тут теж збиратимуть на потреби ЗСУ. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.